лише два тижні перед Львівським собором, в час, коли греко-католицька ієрархія у Львові та Станіславові була ще під арештом, два греко-католицькі священники, отці Мельник та Пильвецький, були тайно висвячені єпископами Руської православної церкви у Києві, а отець Гавріїл Костельник, голова ініціативної групи, був підвищений до стану митрофорного протоієрея. Тут, в храмі Святого Юра, відбудеться історичний Львівський собор греко-католицької церкви. 216 греко-католицьких священників вирішуватимуть питання про скасування Берестейської унії 1596 року. Львівський собор вирішить питання про воз'єднання греко-католицької церкви з православною. В президії собору отець Костельник і єпископи Пельвецький, Мельник. На соборі присутні єпископ Львівський Макарій, єпископ Мукачівський Нестор, отець Костянтин Ружицький. Отець доктор Костельник відкриває засідання собору. Слава Ісусу Христу! Цим відкриваю наш святий собор, скликаний рамами ініціативної групи по воз'єднанню греко-католицької церкви з Руською православною церквою. Пропоную, щоб собор вирішив оці чотири точки. Перше, скасувати постанови Берестейської унії з 1596 року. Друге, відірватися від Римської папської церкви. Третє, повернутися до нашої предківської святої православної віри. Четверте, воссоєднитися з усією Всеруською православною церквою в Радянському Союзі. Хто є за цими пропозиціями, нехай піднесе руку. Всі учасники Львівського собору греко-католицької церкви одностайно голосували за пропозицію доктора отця Костельника.